Це дорога села Берестя, неподалік від Дубровиці. Через ями та відсутність покриття водії змушені зупинятися, аби не пошкодити автомобіль. Місцеві жителі незадоволені, адже з такою дорогою з легкістю можна залишитися без ходової. Як війна почалась, вже третій рік. І не ремонтують? Засиплю трошки і все, і більш нічого не роблять. Довгий час така дорога тут? Тут? Ну. Вже, мабуть, більше рік. І не ремонтують? Ніхто. Утім, варто було приїхати з кілометр, щоб побачити лише те, що залишилось від дороги. Це не колонізація місяця і не його кратери. Щодня чимало машин приїжджають Берестям, аби доїхати до Дубровиці. Однак, щоб не пошкодити авто, треба подолати справжню смугу перешкод із ям. Іноді це не всім вдається. Олександр – водій вантажівки. Цією дорогою їздить щодня. Утім, цього разу невдало в'їхав у яму, унаслідок чого довелося міняти шину. І це перший раз отак обламали шину? Ну да, вон в ту яму заїхав. А ось ця Ауді теж невдало в'їхала в одну із ям. Унаслідок цього пробився піддон машини та почало витикати масло. Водії бідкаються, адже дорогою назвати це складно. Стан дороги, я просто не представляю, який стан дороги. Це називається дорогою, це бездоріжжя просто наприклад. Ну яка то дорога? Вже пора зробити давно, ну. Тут нічого не видержує, фура стоїть. Мужик ще переїжджав там, чуть не розсипалася його машина. Ну куди таке? Треба ж доробити. 3 роки тому дорогу намагалися ремонтувати, тому зняли покриття. Утім, як зазначають місцеві, від початку повномасштабного вторгнення роботи припинилися. А цей відрізок 1 кілометр не можуть зробити. Це зараз, з одної сторони, нам добре, що там зараз ями, машини не їдуть. Нас літом до такої степені, що вікно не можна відкрити, тут така пилюка стоїть. Вище стовпів, ми задихаємося. Як почалася війна, вони кінчили 21-му, ще було тепло в грудні місяці, але вони вже не робили. Все зняли і покинули так. Оце з 21-го року, з 12-го місяця, оце ми так мучимося. У службі відновлення та розвитку інфраструктури повідомили, ремонт припинили через війну, адже бюджет, який мав би виділятися на ремонт доріг, спрямували на армію. Автомобільна дорога, власне, вказана вам ділянка автомобільної дороги Н-25, наразі є об'єктом незавершеного будівництва, яке було розпочато у 2021 році і було не завершено у зв'язку, власне, з збройною агресією москалів проти України, коли, на жаль, держава вимушено змінила свої пріоритети від розвитку інфраструктури для комфорту і безпеки громадян до виживання держави як такої і відсічі збройної агресії. Дмитро Леонтіюк додає, у службі відновлення та інфраструктури, попри невеликий бюджет, намагаються підтримувати хоча б проїзний стан дороги. Але в рамках навіть того скудного бюджету, який у нас є на експлуатаційне утримання, вона підтримується в проїзному і максимально, наскільки це можливо, безпечному стані для того, щоб забезпечити сполучення все ж таки Дубровицької громади і населених пунктів, які знаходяться північніше, будемо називати це великою землею. І ці роботи вони і ритмічні, і циклічні. Якщо говорити про те, що вони коли вони відбувались, то зокрема вони відбувалися і там у всі попередні місяці, і зараз ще заплановано профілювання. Отож, місцевим жителям лише залишається чекати на виділення коштів з державного бюджету на капітальний ремонт дороги села. А водіям, які приїжджають через Берестя, варто обережно їхати, щоб не пошкодити автомобіль через ями. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.